10 ранку. Я бачив тут 20-30 людей на площі. І певна міліція, я знав, що якщо я зараз вийду, то мені просто почнуть стріляти. Ну, це, звісно, може не почнуть, просто би затокували і все. Знаєте, я думаю, ну, почекаю ще трошки. Хай збереться хоча б 1000 людей. Друзі, знову тут. Хоча б 1000. Ви знаєте, я людина вийшла. Спостерігаю там оці коментарі, якийсь там провокатор та біла балаклава. Та він нічого не існує, він не приїде. Друзі, поширюйте інформацію, є людина тут. Треба якась безпека. Мені треба було, щоб ви просто мене поширюйте так зупинили, щоб мене не пристрелили і не забрали з ходу. Все! Я нічого не боюся. Я звинувачую діючу владу у співпраці з масонськими структурами, з Хабадом, які продали нас з вами. З 50 мільйонів нас залишилося менше 26 мільйонів. Офіційна статистика, що на даний момент перебуває на обліку більше 30 мільйонів виборців в Україні. Нас менше, розумієте? Ви хочете виборів, люди? Вони будуть через 4 місяці чи через скільки? Почекайте ще трошки, будуть ті вибори. Але ви їх програєте. Нема вибору у нас, нема. Тільки повстати. Я нічого не боюся, мені вже пофіг. Ви знаєте, я вдячний оцим людям, оцим, які прийшли. Це українці. Мені не соромно бути тут, мені не соромно буде подивитися в очі торнадовцям, які сидять зараз в СІЗО. Мені не соромно буде дивитися, коли я прийду на суд до Надії Савченко, подивитися їй в очі і сказати: «Надя, я спробував, своїх побратимів я не здам, зброю я з собою не брав, хочете пакувати, пакуйте, мені насрать на вас уже, понятно? Це я не вам, люди, це я кажу аваківським псам». Це я кажу, конченому алкашу Луценко, пішов нахер, ублюдок, піймаю, дам тобі пизди. Вибачте, то я християнин, до мене вже просто серце рветься. Я не міг сидіти і просто спостерігати за цим всім лайном, що відбувається. Мовки українців вже просто винищені, розумієте, це телебачення. Нема на телебачення, чому люди не вийшли, ви знаєте? До тому, що вони просто дивляться в телевізор. Кліп Лободи у Фейсбуці, блять, вибачте, зібрав мільйони переглядів, мільйони Лободи, розумієте, отой накачаний Лободи з тими хвами, непонятно, кого їх херню на їх колять, щоб виглядати молодше. Я знаю, якої, да вам краще цього не знати. Я звинувачую діючу владу у геноциді українського народу, моїх братів та сестер. Я українець чистий, моя кров тече з Житомирщини і з Київщини. Я українець, я гордий бути поруч тут, на цьому мітингу серед вас. Навіть якщо мене заберуть, мені не страшно, розумієте, не страшно. Якщо мене вб'ють, то мене забере мій батько туди наверх. А якщо мене посадять, то хай садять біля Надії Савченко, і хай садять біля торнадо. І для мене це буде честь. Хай я звідси вже, може, не вийду вільною людиною. Хай я буду сидіти у СІЗО, то я буду вільнішим набагато, ніж усі ті мільйони залишених українців в Україні, розумієте? Я буду вільніший за них. І ви вільні українці, ті, що прийшли сюди. Для мене ви герої вже. Я дивлюсь на вас, я бачу козаків, я бачу ті очі. Людина з Польщі приїхали на мій заклик. Чому вони приїхали? Ті лідери, яких я закликав, вони є? Вони лідери чи вони хто вони такі? Чи вони просто козли, які вас водять? Не слухайте їх більше. У мене є промова, яку я підготував для того, щоб ми за 3 дні знесли цю всю владу. Якби тут була 1000 людей сходу в 10 ранків, за 3 дні їх би вже не було, розумієте? Да що, ну 300 людей, вести вас на смерть я не хочу. Хай просто, це буде на їхній совісті. Я знаю, що Україна рано чи пізно встане, але встане вона тільки туди, коли виключиться телевізор, і все. Йому треба не телевізор дивитися, а підписуватись на якісь проукраїнські пабліки в Фейсбуці. Це максимум, то цей Фейсбук треба гнати звідси теж, який блочить всі наші виступи.
Я його просто презираю. Я казав, що не проживе довго те відео. Чудо трапилося. Покрова Божої Матері мене зберегла. Я через максимум неділя на мене вийдуть. Я зробив усе, щоб мої IP-адреси ніде не судились. Та на мене вийдуть через інших людей. Це рано чи пізно це станеться. Значить, що я пропоную? Я хочу зачитати той список. Заганьбити тих людей, які не прийшли. От, а якщо зранку були, то тут скажуть. Тобто, пункт перший, Малько. Я був передати йому бронь і каску. Бронежилет спеціально для нього і каску. Одну вільну у нас була. Один комплект для нього спеціально. Бо він приїхав з Тячева, підняв людей. Сказав людям, їдьте сюди в Київ і звільняйте Україну. За таких людей я готовий був віддавати своє життя, своє, свій бронежилет віддати йому. Брате, дякую тобі за підтримку. Тобі дякую, друже. Другий пункт. Провокаторам, тихарям, засланим казачкам та тітушні. Для вас тут існувало би два варіанти. Або сидіти тихенько, або... Не буду матюкатися. Або валіть прямо зараз, бо вас чекатиме те саме, що і казнокрадів, тільки до вас кара народу прийшла би першою. Далі. Ну тут стратегічні питання. Тут ми б легко зібрали би кілька сотень людей, організували би базову просто оборону цієї території. До нас би ніхто би не підійшов. За цей час ми би зібрали тисячі людей, ті лідери, яких я закликав. Десяток з них тут є. Вони би кликали, люди би прийшли, люди би повстали і ми би щось зробили. Хай не за 20... Якби всі ті лідери, які як я назвав, прийшли сюди, я вам гарантую, 24 години нікого б з цих жигдів всіх не було. Вони б всі би вже палали би від полум'я гніву українського народу. Їхні машини, їх не треба машини ті палити. Їхні машини – це власність українського народу. Вони куплені були, завкрадені у нас кошти. Їх не треба палити. Треба палити... Євробляхи біля аеропортів і потім компенсувати тими мерседесами, тим пацанам, які віддали би свою євробляху, щоб ніхто не втік в аеропорт. Я б йому віддав би мерседес чиновника. Оце треба було робити. Палити машини дешеві, щоб ніхто отсюди не зміг втікти. Та люди що? Є шанс, що люди ще почують, пробудяться. Я не знаю, що треба вам сказати. Ви всі мене бачите, слухайте далі. До матерів, сестер та пенсіонерів. Ви знаєте, люди, тут дуже багато стратегічних питань, які б просто би... От була б тисяча людей, нам би їх вистачило, аби тут був би вже якийсь координаційна рада. У нас вже би формувались якісь сотні. Периметр би просто страхувався тими людьми, яких я тільки що назвав. Жінки, матері, сестри. На них би ніхто кийок би не підняв. Оці правоохоронці, які зараз тут, це такі самі наші брати і сестри, як ми. Тільки половині з них винесли мозги. І вони слухають Авакова. Але їм воно теж вже набридло. Їх там теж шмирять, їм воно теж не треба. Пообіцяли одне, а кинули проти людей. До стрімерів та блогерів та СМІ. От я хотів звернутися до вас, щоб ви стали тут. І я б зачитав би кожного лідера, щоб вся країна знала, хто є лідером нації, а хто просто, ну я не знаю, козьол-провокатор просто, який красиво вам чешуть по вухах 26 років. Вони всі одні, вони на публіку одне одного ганьблять. Та потім закривається телевізор, вони сідають, п'ють собі ром за углом в дорогих ресторанах і про все домовляються вже без вас. Вас вже брали, і ви чекаєте якихось там виборів. Люди мені пишуть, там якісь лідери так звані кричать, де кожен на себе те покривало тяне, щоб, та чого, хто він такий? Я проста людина, мені не треба нічого. Я просто хочу, щоб моя нація вижила. Бо нас через 10 років вообще не останеться. 2 мільйона рабів тут буде. Через 10 років. Буде через 3 дня п'ятиріччя Майдана.
Де ви, Київ? Чому ви спите? Чому ви не тут? Вам байдуже. Київський метрополітен. 8 гривень. Одна каса. Черги по 50 людей. Воно вам не набридло? В час пік одна лінія підйомна працює. Одна. І всі як барани. Я дивлюсь. Мені просто, я не хочу розуміти, не хочу цього, мені набридло, я плюнув на все і пішов щось робити, щоб вас трошки роздуплити, підняти вас проти цих всіх уродів, які вас знищать, розумієте, вони вас знищать, не сьогодні. На цих виборах, які відбудяться 2019 року, через 4 місяці, вони вас всіх понищать, просто поділять на куски. Мураєв собі віддіре, Тимошенко собі віддіре, там, я не знаю, ці всі тягнебоки віддеруть. Коротше, вас всіх відідруть, одним словом. Так що, люди, вибирайте, я не знаю, що вам треба сказати, аби ви просто прокинулися. Щось почали робити, збиратися на цій площі, Майдан вже не варіант. Це просто сакральна жертва. Ви туди всі йдете, вони вже там все про все домовились. І вас там всіх похоронять, постріляють, останні просто. Тому я вас зібрав тут, біля Михайлівської, на Михайлівській площі, біля Золотоверхового собору Михайла. Це мій найулюблений жерський стратег, який мені все життя моє помагав. Я вже помирав, і не раз, і готовий ще раз померти, аби ви трошечки роздуплилися. Для мене це найбільша честь, не дати життя за людей. Бо я знаю, що за таку жертву, самопожертву, людина отримає сьоме небо. Мені хоча б перше небо, але тільки не мінус перший поверх. Туди я не хочу. Що для цього треба робити? Оте я і роблю. Бо у кожного є гріхи. Я, мабуть, теж, ну, якщо не найгірший в цій державі, та мені теж є за що посоромитися перед собою, перед вами. Та я вже покаявся давно за свої гріхи. І я хочу щось поміняти. Я знаю, чому я закликав вас всіх на молебень. Хтось, я не знаю, вірить в Христа, хтось не вірить. Я вірю. І я знаю, що якщо люди попросять, він нам дасть, він нас всіх очистить. Чому Германія встала після Другої світової війни? Бо вони б розкаялися за свої гріхи. І там пішов ріст. І дивіться на них. Європа, та ви просто подивіться під ноги, все в смітті, всі плюють, харкають і бички кидають. Почніть просто хоча б з цього, для курців, я теж прочитаю. Перестаньте кидати бички на землю, на землю. На святу українську землю. До лідерів. Спочатку ті, хто підтримав заклик, відкрив і допомагав піднімати Україну на боротьбу. Сергій Лозован, козак. Є такі тут? Козаче, дякую. Я з ним недовго знайомий, пару раз бачився в реальному житті. То я йому повірив просто. Сказав, друже, от є така ідея, давай щось зробити. Я бачу, що це українець, розумієте, це козак, оце. Їх винищують першими. Я хочу бути козаком, та мені до козака ще далеко. Їх винищують, розумієте? Скільки козаків? Я закликав. Де вони? Я бачу тут десяток максимум. Може більше, вибачаюсь. Василь Любарець, народний революціонер. Для мене честь бути з вами знайомим. Який не поклав булаву, люди. Ця людина, я її бачив, чому я їй теж повірив? Бо я бачив на всіх мітингах, на всіх акціях, на підтримку Наді Савченка, на підтримку Торнадо, на підтримку Михайла Саакашвілі, на підтримку правильних речей. І тому я йому повірив. Кажуть, хтось я з ним в зговорі, чи я там з Сергієм в зговорі. Я цих людей, я б не сказав, що я їх там хорошо знаю. Василя Любарця я спілкувався. Ця людина, коли почула легенду про меч Арія, який в легенді сказано, що хто гіганти не підходили, козаки, мали велику силу, не могли цей меч Арія підняти. І дід, який охороняв цей меч, сказав, цей меч підніме людина, яка об'єднає Україну. І це єдність є. Коли ця людина почула цю легенду, він обезпечений, ця людина щаслива. Розумієте, що щаслива? От в нього все тут. І він плюнув на це все. Він пішов піднімати цей меч Арії. І, друже, я тобі так, нема слів. Та якщо ми допоможемо, він підніме цей меч Арії і об'єднає нас.
Ще не пізно, люди, ті, хто мене бачать, кияни, українці. Той, хто готовий стояти тут зі мною 12 годин, давайте стояти. За 12 годин збирайте речі, збирайте, що у вас там є. Поки що без зброї. Зброя є у тих, хто готовий повстати за вас. Та вони чекають, поки ви всі встанете, розумієте? Є багато людей, у яких є багато зброї, якої вистачить на все те кодло, і навіть більше, вистачить навіть на те, щоб вернути Донбас і дати і Порошенка, і Путіну, і всім на світі, хто там до нас ще прийде. Зброї вистачить, війська є кому її тримати. Та всі наші люди або на передовій чекають, щоб ви, цивільні, щось для них зробили. А цивільні чекають, поки прийдуть військові з передової, а вони приходять. Люди чекають, щоб ті прийшли, взяли зброю і за вас їх постріляли. Вони приходять, і що вони отримують? Їх хапають, шиють кримінальну справу і кидають буцигарню. Все, 8200 добровольців зараз перебуває за стінках під грифом таємно, як зараз ця бумажечка лежить під дупою Матіуса, який нікому нічого не покаже і не розкаже. Прокуратура засяла, вона опублікувала документ, не опублікувала, це хтось зробив там скрін чи фотку, не знаю, пустив там по Фейсбуку. Прокуратура очканула, розумієте? Коли ви перестанете боятися їх, то вони почнуть боятися вас, люди. І я кажу оце 300 людей, я вам кажу, що вас вистачить, якщо ви зараз перетворитесь з овець на вовків і почнете скликати людей, які теж зможуть стати вовками хоча б на 3 дні, то ми їх всіх зметемо, міліція нам перешкоджати не буде. Будуть перешкоджати тільки аватівські пси, які получать звіздюлей першими. От я закликаю міліцію, шановні правоохоронні органи, коли збереться Майдан, ні сьогодні, не знаю коли, і вам будуть давати наказ іти на нас, бить, то ставте спочатку своїх командирів в перший ряд. Пускай вони йдуть бить, вони получать піздюль, получать переламані руки-ноги. І все, ви просто побачите на них, і вам вже давати такі команди, вже ніхто не буде. Люди, не бийте людей. Правоохоронні органи, звертаюся до вас. Закликаю вас не порушувати присягу, яку ви давали народу України. У цьому народу, який зібрався, тим, які ще зберуться. Ви не повинні нас бити, ви повинні стати не лицями до нас, ховати очі. Ви повинні стати спинами до нас, взяти ті щити, взяти ті дубинки. Захистити по-перше, а по-друге, піти у наступ, і за вами підуть люди також. Оця бруківка, яка тут на Михайлівській площі, вона знищить все нахер на своєму путі. Ну хто ще стане? 500 берта того. Ну і що, Нацгвардія не буде бити людей. Не била і бить не буде. 500 беркутів тримають в заложниках всі оці мітинги, які збираються потрохи. Ніхто ніколи чомусь не хоче збиратися одним великим мітингом. Ніхто не хоче домовлятися, бо кожен хоче стати президентом, кожен хоче стати якимсь міністром, депутатом чи ще чимось. Чому мене не підтримали партії? Знаєте чому? Бо у своєму першому зверненні, якщо хто чув його спочатку до кінця, я сказав, що нам не потрібні ніякі партії, пішли вони всі нахер. Все повинно вирішуватися громадами. Громади повинні збиратися і мати рішення колективно, на місцях. І все, і проблема буде вирішена. Всі ці Тимошенки поїдуть у Париж, і там будуть займатися своїми справами. Люди розберуться самі, без всяких депутатів, без всяких там, я не знаю, політичних партій. Далі. Люди, кучкуйтеся біля мене, шеренги. Не дайте підійти їм сюди. Є шанс ще покликати людей. Я їх не боюся особисто, навіть якщо вони мене заберуть. Я не боюся. Хай мене садять до Савченка, хай мене садять до торнадо. Я буду поруч з ними гнити там. Мені краще бути там, ніж тут чекати киян. Бо я відповідь дуже. Та я почекаю, я даю вам ще одну
І ще один шанс, 12 годин. Звертаюся до цих 300 людей, які зібралися на мітингу. Будьте поруч зі мною, у кого є камери, робіть селфі, робіть стріми. Закликайте людей, киян, українців, за 12 годин сюди можуть з'їхати всі. Більшість чому не приїхала, поясняю. Бо є так звані політичні сили, які ще не політичні сили, але які хочуть своїх 5 дуб посадити у Верховну Раду. Які поки що ніхто їх не назвати, але сил у них самих не хватить. Вони хочуть використати вас як електорат, щоб ви прийшли сюди, побачили, що нічого не вийшло, а потім вам сказали, а ви бачите, у вас нічого не вийшло, йдіть за нами, от ми вам дамо. Вас використають як електорат, і все, і викинуть. Ви нікому, як люди, не потрібні. Ви потрібні тільки Україні. Якщо ви будете просити Бога допомогти, він вам поможе, прямо сьогодні. Робіть стріми, показуйте. Далі. Секундочку, даю мікрофон Лазовану Сергію. Дивіться, друзі, я чому тут мінти підходять? Просто складне слово. Саме головна проблема наша, що коли ми зрадили саме в Україні, саме головна заповідь, один за всіх, всі за одного. Коли ми нарушили заповідь, коли перший побратим попав за грати, і ми його не визволили. Все, нас почали нагибати. І коли ми оцю заповідь, один за всіх, всі за одного, щоб тут хоч одного будуть брати, і хтось буде стояти в стороні, то все. Розумієте, в чому діло? А коли вони не зможуть ні одного, беруть все, клади свою голову до перед побратима, за побратима, все, вони задки дадуть. Даже буде 100 чоловік. Розумієте, що? Все, передаю тобі, друже. Для того, щоб без балаклави, от знову такий натяк. Ось я взяв з собою паспорт. Я цю балаклаву зніму, якщо ви мені скажете, або будуть йти сюди менти, я зніму. Ось мій паспорт. Розумієте? Я нічого не боюсь абсолютно. Я вам скажу те же саме. Без балаклави. Я можу собі це дозволити. Я старший, у мене досвід. Я маю свій захист. Я бінерет практик. Я послідовник Мольфара Нечаєва. Я в інтернеті видивляю такі речі, про які бояться на кухні говорити. Останній виступ, який я виставив, бандитизм жидівської влади в Україні протримався в інтернеті 6 годин. Його заблокували. До того я дуже багато чого виставляв. Моя лекція «Жиди» зібрала 115 тисяч переглядів. Це про щось говорить. Дуже категорично. З усього світу були відгуки. Теж заблокували. Мене звуть Нестеренко Григорій Миколаївич, я киянин. Я говорю правду. Я хожу по своїй землі, я нікого не боюся. Я говорю вам всім відкрито те, що є. Дуже багато можна говорити про те, що відбувається. Не треба слухати про те, що вони говорять. Треба дивитись, що вони роблять, який безпреділ роблять. Нам дійсно ця житва пархата звала геноцид. Це найбільше злодіяння проти людяності. За це повинні відповісти своїм життям всі. Абсолютно всі. Їх треба винищити. Ви пам'ятаєте, як ізраїльтяни вишукували ворогів, які займалися геноцидом проти них по всьому світу і знищували їх. Це саме повинні зробити ми. Говорильня закінчилася. Поки ми не зберемось категорично, зберемось зі зброєю. Треба виступати зі зброєю. Ці юроди тільки насміхаються над нами. І ці говорильні демократичні закінчуються нічим. Або ми піднімемось зі зброї, або нас винищать. Що ми залишимо своїм дітям, внукам? Скажіть на милість. Оце злидарство, оцю колотнечу, вони не будуть запитувати, звідки лями взяли це. Вони спитають, чого вони зробили. Подумай про майбутнє, про себе, про своїх дітей, про своїх внуків. Я закликаю до категоричних дій. За 3 роки я об'їхав купу генералів. В тому числі ті, які воювали і проявили себе. Чого вони бояться, я знаю. Влада перекупила багатьох. І добровольців, і всіх інших. Залишилися ще нормальні люди. Я закликаю тих людей, які готові виступати, організовувати на місцях. Треба спрацювати. Детонатор сили, щоб спрацював. Нічого іншого не буде. Тільки ми можемо все це змінити. Інакше нас винищать. Дякую за увагу. Щасливо. Добрий день. Мене Сергій звати, я з міста Коваля, з Волині. Також сьогодні був зранку, і в мене запрошення також було від
молодого хлопця, який називається «Білий балаклави». Молодець, я побачив на Фейсбуці, я сюди прибіг. Просто, я не знаю, у мене теж троє дітей, я живу біля Польщі. Я можу жити добре, я об'їздив по всю Європу. І своє життя я можу збудувати добре, да, та робити. Але я не бачу там майбутнього для моїх дітей, крім тут, в Україні. І я зрозумів, я багато знаю народних депутатів. Я вже 5 років був, 29 листопада, у мене громадська організація. Я просто знаю одне, що якщо ви, люди, не будете відстаювати і боротися за свою країну, бо, скажу вам чесно, для мене опозиція, коаліція, це той самий ансамбль, заради ведуться там Тимошенко їздить, вони зараз за Ваковим, Яценюками, Турчиловими, вже вони там свої там. Річ в тому, що воно, це от те саме корито. Опозиція, коаліція, вони там 27 років танцюють, і вони працюють. Я вам скажу, якби я бачив, що моя країна комусь з них потрібна, я би допомагав би, не заважав би. Але я бачу, що мою країну винищують. І це називається геноцид. Так, да, це не 33-й рік, це 2018 рік. По-європейському, як вони нам люблять називати, ми країна європейська. І ми, у нас такі ресурси. Багато моїх знайомих з Канади, з Америки, з Європи приїжджають сюди і говорять, ви така багата країна, а живете як бомжі. І вони мені сказали, це ви винуваті. Оці люди, да, європейці, вони кажуть, це ви винуваті, ми винуваті. Я з ними згідний. Ми наплодили це зло за 27 років. Своєю байдужістю, те, що ми дозволяли. І я також звертаюсь, багато хто мене знає, до ветеранів, до громадських діячів, до Волині, до всієї країни. Просто я до влади не рвуся, я свою жопу там не бачу. Я взагалі бачу, щоб до влади йшли фахові, адекватні люди, українці також. Я розумію, про що ви говорите. Але щоб у владі були як можна більше українців, фахових де. І ми можемо дуже швидко це все зробити. Нам не треба чекати 20 років. У нас дуже багато олігархів. Більше 100 олігархів, о, мільярдів, які гравали 27 років. Все можна зробити. Але я бачу, що Кіра вже навчала людей, вірусь. Це працюють технології. Людям вважає, що нічого не буде. Не вставайте, бо в Україні йде війна. Путін нападе. Але наша країна, крім нас, вона нікому не потрібна. Не американцям, не європейцям. Їм байдуже, скільки тут у нас гине. Так що ті українці, я не важливо, якої національності, тільки народилися тут, віру сповідають, не важливо, тільки люблять Україну. Так що розкидуйте на Фейсбуці. Я дуже переживаю за хлопчину. Я з ним не знайомий, ми з ним познайомились на Фейсбуці, мене запрошував. Просто сьогодні він може вийти і спецслужби, так називаємо СБУ, можуть його заарештувати. Так що у нього теж є сім'я, я так розумію, є дітки, дуже поважаю цю людину. А ви, українці, звертаєте всіх громадських, хлопці з Тячева, до Ташбаєва, який там в Америці сидить, до всіх, перестаньте мірятися яйцями. Хто круче кого там на Фейсбуці говорить, хто круче кого, які яйця там, і хто де там себе бачить. Ця країна стоїть питання виживання нас, як нації і як держави. Хто потім буде бачити себе у владі, як фахівець. Це все можна буде зробити, і ви будете за це боротися. Але ці люди, які у владі, і їхні олігархи, вони цього все будуть робити, щоб нас це не вийшло. Так що звертаюсь до вас, підтримуйте, і ми повинні підтримувати один одного. Дякую вам, що ви прийшли. Слава Україні! Якщо цю людину, звертаюсь до всіх українців, якщо цю людину заарештує влада, то це буде сигналом для повстання в усіх куточках України, в усіх селах. Одночасно. Який не треба, щоб арештували. Не треба. Чому? Того, що будемо боротися. Я ні. Якщо, зрозуміло, потрібно боротися. Ми мусимо захищати патріотів, захищатися всі разом. Я кажу про те, що ми не можемо...
пустити цю? Не будемо. Вже за Савченко боремо. Дайте, хай людина скаже. Чого ви? Я те і хотів сказати, що ми не маємо права допустити, щоб патріота знищили, заарештували. Ну, я за це кажу. Що може бути, якщо вас схватять, то це буде сигналом для повстання. Всієї України, всіх українців. Нас всіх так схватять, а ми не маємо цього. Всіх не схватять. Злочинну владу треба знищити в Україні. Україна має належати народу України. Я все сказав. Я скажу два слова. Вибачте, мене трошки обурило те, що якщо схватять, якщо візьмуть, а давайте кожен, до кожного додому прийдуть і кожного схватять, якщо ми не будемо виходити, якщо не будемо об'єднуватися, ставати поруч і захищати друг друга, одне одного, просто українця, не партію, не якісь крісла, не якихось депутатів чи ще когось. Ми самі маємо себе ставати на захист і не давати отаких людей хапати, не давати отих хлопців, що там стіна ціла вбита, не давати їх вбивати, то що вони цвіт наш гублять. У нас не буде майбутнього, якщо ми не будемо гуртуватися. Одне отак, пліч-опліч, стали отак і сказали, ну вас всіх в баню, ми народ і ми захистимося. Всі, от усіх тварей захистимося, тому що ми єдині. Ми єдині українці. Не треба нас розпорошувати, бігати по різних отам кутках і казати, отам ми про це, відійдіть ви не за наші, ви тут наших не підтримали, бо там ще когось. Це всі думки, які нам сіють у голову, щоб ми роз'єдналися. Понімаєте, все, що нам говорять, ось слухайте тільки уважно, що вони нам все говорять. Вони все роблять, щоб ми пішли в другу сторону, не об'єдналися, якогось кожного лідера піймали, живу партію піймали, ще когось, їм всім крісла нужні, але не наше життя. А нам повинно, наше життя в наших руках. Ідуть до нас, балаклави сюди всі, до балаклави йдуть, міти йдуть до нас. Та що? Сергій, вставай, кричи мені. Звертаюся до Сергія Кімова, блогера. Дякую тобі, друже. Продовжую по списку. Ті лідери, які почули мене і які відкрито і допомагали піднімати Україну на боротьбу. Трьох я вже назвав, називав четвертого. Сергій Кімов, блогер. Ми його знаємо, молодець. Дякую, друже. Молодець. От він повірив. Чому повірив? Він не шукав, не слухав там провокатори, не провокатори, без доказів. Він послухав серцем просто. Послухав, що щось нове. Розумієте? Добрайте хлопців. 10 хвилин рекламної паузи. Рекламуємо МВС. Не жігаю, до поліції. Бігом, давайте так туди. Чекайте, на себе бігом. Та нічого, вони не підійдуть. Ну. Українці, закликаємо МВС. До працівників МВС. Вірні люди. Поліція з народу. Черги, середи вийти. Нема, хтось так крикне. Вони будуть зараз цьому вручати. Ну це сир. Ні, та зараз... Він же скрізь закрит. Мене, що скажуть. Що, захищаємо його? Вова! Де наші хлопці? Де наші хлопці? Вам Бог допомагає! Поліція, спецслужби! Ми за Україну! За вас! Не делайте беспредела! Ви слышите или ні? Встаньте на вашу сторону! Я вже знаю, як ми зберемо. Українці! У випадку моєї ліквідації звинувачую всіх, хто набагато
звинувачую масонські ложі України з їхніми лідерами Пінчуком, Кучмою, Яценюком. Поліція за родом! Мужики, що ж ви робите? Хлопці! Що ви робите? На Україні! Героям слава! Що ви робите? Мужики, ну що ви робите? Кому ви присягу давали? Що ви робите? Кому ви присягу давали? Не пускайте їх! Не пускайте, хлопці! Ворота закриті! Що таке там, хлопці? Кому ви служите? Кому ви присягу даєте? Не пускайте їх! Яка причина? Тримай! Яка причина? Що ви робите? Хлопці, ви нагліте, хлопці. Не переусердуйте, хлопці. Ні, тут немає, тут все. От тут наші хлопці теж. Не бачимо, що вони роблять. Тут наші хлопці. Хлопці, ви ж до церкви рветеся, хлопці! Ну, ж... Куди, хлопці, куди? Хлопці, ви куди вам? Ну що далі? Ну що далі? Далі того! Хлопці, до церкви рветеся! Що далі? Стань! Подходьте, подходьте, щоб вас не прийняли. Ідіть, ідіть. Подходьте. Давай ви. Чекай, Вова, там виходь, Вова! Ми вийшли. Я говорю, за кордон поліції, виходіть. Так я не в кордоні поліції. Я говорю, за кордон поліції, виходіть. Це не проблема. Зачем это делалось, ты понимаешь? Порошенко, вонючие памперсы порошенковские, аваковские. Он серит, сыт на вас, а вы держите это говно. Если б не вы этих злодеев, хлопцы, не забывайте про присягу. Тут налет Украины, тут террористов немає. Хлопці, тут терористів немає, це народ України, якому ви дали присягу. Не забувайте. Чи ви робите те саме, що якщо вас перетестували,
і ви визнали, що було погано, то не повторюйте тих помилок. Ви повторюєте помилки, блядь. Я не бачу. Вони ж свідомо це вже роблять. Друзі, прокоментую ситуацію. Спецпризначенці серед них є наші. Пішли в наступ, відтіснили тих 100-150 чоловік, застосувавши невелику кількість газу. Людина в білій балаклаві зайшла за ворота храму. Чим це все закінчиться, ніхто не знає, але я всіх закликаю. А? Я переключаю, бо виривають двері храму. Собака лапочка. Уже можна в храм іти, так? Не страшно, не скажи. Не знаю, де є той хлопчина в білій балаклаві. Нам вдалося затримати спецпризначенців. Він, сподіваюся, відступив. Але не забувайте про тих 12 годин. Все тільки починається, що він говорив. Підтягуйтеся, кияни, сюди. Якщо не якісь там радикальні дії, то хоч прийдіть сюди і висловіть свою позицію. За часів навали татарської орди на храми так не нападали, як тепер нападають. Я не хочу звинувачувати всіх у всьому, у всіх гріхах цих спецпризначень. Це робить Аваков, та сука, той чорт, голимий, вибачайте, що так розмовляю. Якщо вони вже дають накази вриватися в церкви, для того, щоб одну людину, одну просту людину, яка нічого не порушувала, яка скоріше всього, що захищала Україну на Сході, я не знаю, щоб його затримати чи для чого, наскільки вони бояться, якщо людина просто говорить правду, правду. І все, більше він нічого не робив. Він має право це говорити. І вони за того настільки бояться, ці чорти правди, що вони проривалися до церкви, просто до церкви, до храму. Тому ще одне звернення. Українці, по всій Україні, хто мене чує, я вас дуже прошу, давайте зробимо одну річ. Віднесіться до цього дуже, дуже серйозно. Якщо ви є вдома, далеко, за 200, за 700, за 1000 кілометрів від цього місця події, виключіть телевізор, виключіть свої телефони, зодзвоніться зі своїми друзями і вийдіть під ваші районні адміністрації. Зараз, вийдіть ваші районні адміністрації не для того, щоб робити якихось радикальних дій. Вийдіть 50, 70, четверо чоловік, включіть стрім і покажімо всій Україні, що ми сьогодні просто вийдіть для солідарності з цією людиною, яка принесла себе, готова принести себе у жертву за наших з вами дітей. Вийдіть туди, включіть стрім і закиньте це у Фейсбук. Давайте сьогодні загасимо цей Фейсбук цими стрімами. Якщо цих стрімів буде сьогодні 700, просто заходите, включаєте і кажете, Тячівська районна адміністрація чи Дрогобицька районна адміністрація, нічого не робіть, просто вийдіть і кажіть, ми вийшли для того, щоб підтримати цю людину. Не хочете під адміністрації, якщо ви живете в населених пунктах своїх,
в маленьких, невеликих, на 300-400 чоловік. Вийдіть до своїх церков, сьогодні було, ну, безпрецедентне на протязі тисячоліття подія відбулася. Вийдіть біля своїх церков і просто на фоні церкви включіть стрім і вкажіть, що Україна тепер в дуже великій небезпеці. Злочинці при владі, для них нема вже нічого святого. Прошу, ще раз, виходьте, об'єднуйтеся, включайте стріми, закачуйте в Фейсбук. Якщо сьогодні буде 700-800 стрімів на підтримку нас із вами, не цієї людини, не тільки цієї людини. В образі цієї людини знищують просто. Ви маєте зрозуміти, що буде відбуватися у найближчі роки з Україною. Її просто не буде. Згадайте ті часи, коли, я не люблю цього слова, жиди, приватизували церкви і давали молитися людям тільки за гроші. Хто читав історію України? Нас свідомо винищують, винищують як націю. Просто не сидіть вдома, давайте рятувати нашу з вами країну. Я переключаю камеру, виключатися не буду, не знаю, де є цей хлопчина. Я вважаю його героєм. Буду потихеньку коментувати і питати чиїсь думки. Друзі, 1200-1300 чоловік, пару слів. Ваше враження від побаченого? Просто шок чергово, то, що ми це проковтуємо, тому що поліція вчергове показала свій безпреділ. І реально без пред'яви, без ордера, без будь-яких обґрунтувань робити от таке силове провокування, тобто не реагують навіть на жінок, на похилого віку людей. Абсолютно. Тобто те, що ми зібралися в мирний спосіб, тобто виявляється, нам вже збиратися не можна. Ми йдемо абсолютно до узурпації, до тоталітаризму. Тобто далі, я так сподіваюся, у нас є варіанти, що нас можуть спровокувати. І можна очікувати всього завгодно, тому що просто чергова провокація, інакше не можна пояснити те, що відбувається. Фактично це є провокація. І, на жаль, нам потрібно тільки готуючись в мирний спосіб вирішувати це питання. Але мовчати не можна, це чергово буде погіршення і погіршення. Тільки так. Якщо люди будуть мовчати, людям вже запхали кляп у рота. А тільки запхали, нам ви не запхнете. Ми другого віку люди, ми багато бачили, ми багато пройшли. Але у нас є діти. І так не можна. Оце зараз, оцей бивший Беркут одягнений, тільки друга нашивка і надпись друга. Одне й те саме. А тільки у них почнемо ми, то хлопці. У мене мої діти, старші їх, і їх пхнуть сюди і сталкують лбами з нами на м'ясо. А оті другі сидять за ними і за їхніми плечима теж. І в нас должно хватить здорового розуму не вбивати їх отут. Хоча чешуться руки в усіх. Цього не можна зробити. А вони нас провокують. Оті, що сидять і на Банковій, і в Раді, і в усіх верхівних структурах. А оце діти, вони модно вділися. І хто їх туди призвав, у них ще руки не розв'язані. Ну, я думаю, вони їм скоро розв'яжуть. Мене питання. Вони не дожні їм це дати. Олександр, я вас знаю, я вас бачив на Метовому містечку 5 місяців. Ви боролися за Україну. Я помиляюся, чи ви маєте відношення до військової АТО операції? Ви воювали чи ні? Я не воював. Ну, я прийшов з перших днів Майдану, прийшов весь Майдан, і те, що я хотів, те я бачив. Я нічого цього не бачу, бачу тільки хуже. І оті убиті на Майдані, і після Майдану, ми їх бачимо. Ну. Хто за це відповів? Вони далі набивають кармани. Вони крадуть не мільйони, вони вже мільярди крадуть. А вони йде геноцид. Я був за кордоном, я працював. Мені 53 роки. Там багато наших дітей, які кажуть, а ми країні не наші, не нужні. Героям. Багато хлопців, які закінчили університети, інститути, вони не нужні цій країні. Що це таке? Що це відбувається, скажіть, будь ласка? Хто дасть відповідь на це? Ілі ми будемо сидіти, поки нас... Сьогодні не коснеться мене, завтра тебе коснеться, підтримати. Нас їх знищить. Що ми ждемо? Що ми ж чекаємо? Нехай кожен тепер, зараз, не вечір, не завтра, зараз стане і задасть собі це питання. Хто і що ми чекаємо? Нас роз'єдиняють. Хлопці, та об'єдніться ви всі разом. Яка різниця? У нас ціль одна. Одна в нас ціль. Щоб була
Почуйте, і не тільки мене. Дякую, Сашко. Микола Нестеренко, доброволець батальйону «Айдар» 14-го року. Ми пішли захищати Україну для того, щоб зовнішній агресор не розірвав Україну на частини. А виявилось так, що Порошенко і своєю ордою, яким ми довірили святу місію, щоб вивести країну на новий лад, почати нове життя в ім'я тих хлопців, які загинули на Інститутській. Не просто взяли і все кинули під ноги, розтоптали. Закликаю своїх побратимів, закликаю своїх однодумців, хто мене знає, об'єднатися і однією силою виступити, не ділитися ні на які партії, ні на які рухи. Однією силою виступити, так як ми виступали на фронті, і закінчити це все, що заплановано цими злими чорними силами задля знищення нашої української нації. Слава Україні! Героям слава! Хлопці з Полтави, ті, що казали, будуть підтягуватися, коли потрібно. Можна вже підтягуватися. Ті, що казали, що там Ярик казав, що ви сильно ідеали, да, ідеальні, за ідею якусь. Да, ми ідеали, ми за ідею. Ми за те, щоб ви працювали і заробляли гроші. Хлопці, побратими, підтягуйтесь. Певний час я тут потрібно. Так, всі, хто може, далі. Вітя, якщо ти мене чуєш, підтягуйтесь. Тому що Дмитромаш, Волоха, я не знав, що така буде від тебе відповідь, дзвонив тобі. Ну, якщо ви такі продумані, то вибачайтесь. Ну, ми такі не продумані тут, головне чи що. Ну, такі, як є. Але той, хто поважає українця, хто підтримує, він не буде чогось чекати. Тобто, люди, давайте до Києва, як там буде, так буде. Але треба бути українцем, по-перше. І все. Які будуть наші дії? Давайте зберемося, щось будемо вирішувати. Брати когось. Дивіться, наші дії, друзі, нас тут ну, 70 чоловік. Ми стоїмо. Стоїмо, всі бачили наші дії. Тепер важливіше, які дії будуть українців. Тому, якщо ви знаєте, що ви є авторитетом хоча б для десятка людей у вашому регіоні, то звертайтеся до цих людей і просіть їх вийти під свою адміністрацію. Сьогодні, тепер, якщо їм далеко до адміністрації, звертайтеся до них, нехай виходять до церкви. Сьогодні ломили двері церкви. Це я вам ще раз говорю, це татари це робили останній раз. І ця от орда, яка окупувала ці наші печерські з вами пагорби, робить те, що робили тисячоліттями тому назад. Вони їх нічого не зупиняє, в них немає нічого святого. Просто ви собі уявіть, що з вами буде, до чого вони дійдуть. Для того, щоб вас знищити, просто виходьте. Виходьте, станьте біля церкви 10 чоловік, включіть стрім і скажіть, що ви вийшли підтримати ту людину, яка вийшла, стояла за стінами от на території церкви. Ніколи такого не було, ніхто не нападав, фашисти так робили. Фашисти і монголо-татари. Фашисти так не робили. Ну, можливо, не знаю, не розумієте? Просто вийдіть і скажіть, не треба нічого говорити. Це не релігія, це ніщо, це не має значення якої конфесії церква. Просто вийдіть, люди вдома, звертайтеся всі до всіх своїх знайомих, котрі приїхали з регіонів. Вийдіть і зніміть відео, покажіть 20-30 чоловік. Скажіть, я прийшов підтримати людину, яка вийшла заради мене, готова була віддати своє життя. І засуджую дії цього і злочинної влади, і конкретно Авакова. І пишіть звернення по всіх тих, пишіть тисячі звернень на відставку цього чмошника. Хто ще щось каже? Я можу сказати. Хорошого життя нам, українцям. Люди, я хочу вам сказати те, хочу пояснити, що таке країна взагалі. Країна – це територія, яка має визначені в світовому масштабі кордони і населення, яке проживає на цій території по самостійно встановленим взаємовигідним правилам і являє собою єдине ціле з погляду історії, культури та нації. Чому у нас все погано? Тому що у нас є територія, яка має визначені в світовому масштабі кордони, є населення, є велика кількість корисних копалин, родючі землі, прекрасна природа. Чого не вистачає? А не вистачає самостійно встановлених
взаємовигідних для кожного із нас правил. І до тих пір, поки ми не зберемося усі і не встановимо ці правила, безсмислено абсолютно змінювати цю владу. Абсолютно немає ніякого сенсу. Просто потрібна зміна правил життя в нашій країні. Ну, в мене все. Збирайтеся, тому що, ну, ми просто говорили, у нас була мирна акція, людина просто говорила, всі спілкувалися, і нас просто почали пресувати і видавлювати. Ну, це просто аморально, у мене немає слів. Абсолютно. Дякую. Хорошого життя. Друзі, хтось володіє ситуацією, він все ж таки заховався чи... Заховався. Ось мужчина, він красна флагі, красно-чорна. Друзі, я тільки що запитав попередньої інформації, що його все ж таки не затримали. Нам вдалося їх затримати у їх намірах, стримати цей натиск перед воротами храму, а він через задні двори, ну, кажуть, що все ж таки залишився поки що на свободі. Не пишіть, хто не підтримує собі на виправдання, що він втік, бо він не втік. Він прийшов сюди свідомий того, що може з ним статися. Давайте будемо давати оцінку кожен сам собі. Добре. Я думаю, що нічого не закінчується, тільки все починається. Я вам говорю, я не закликаю до військових переворотів, я вас закликаю. Хочете жити в нормальній державі? Сьогодні, як ніколи, ви побачили, на що ця влада готова піти, будь-що переступити. І якщо ви думаєте, що ви заховаєтеся десь, домовитеся, що у вас там є знайомий адміністрація або кум у міліції, і ваші діти будуть працевлаштовані, вони закінчать інститути, ну, якщо вас це все влаштовує, то я думаю, що ви помиляєтеся і так жити не можна. І ще одне. Середній клас, підприємці, бізнесмени, ці люди заберуть у вас все. Все у будь-який спосіб. У законний, у незаконний. Вони все у вас заберуть. Такої паскудної влади в Україні ще не було. Ще людина хоче сказати пару слів. Я Тетеренко Володимир, активіст. Ми починали місто Кам'янське, ми починали правий сектор, ми проходили Майдан. Голосніше. Нічого екстраординарного, собственно говоря, не відбувається. Тобто є паразит, який сидить в Україні, який паразитує на нас. Безумовно, він себе окружив армії, міліції чи поліції, як вона називається, СБУ. Це всі структури працюють на цього паразита. Але в Україні відбуваються зараз процеси, які зупинити неможливо. Тобто зараз нація гуртується і гуртується. І ми зараз випрацьовуємо національну ідею. Тобто нам давали завжди поводирів, ми за ними ходили. Потім пішли розчарування, потім ще якісь поводирі, опять пішли по колу. Зараз відбуваються інші процеси. Тобто ми повинні усвідомити національну ідею розбудови держави, Республіки Україна. Це зараз відбувається, це на основі Конституції України. І ми все зробимо. Тобто люди, я розумію, що вони виходять. Ви просто не розумієте, за що вам виходять. Я вас розумію. Але ви повинні стати носіями національної ідеї, кожен. У нас є Конституція, хто більш-менш грамотний, розуміє в читанні, подивіться, 3-я, 5-та стаття, 11-та, 13-та стаття. Ми є безпосередньо влада, безпосередньо. І ми цю владу візьмемо і проголосимо себе. Але безумовно не таким способом, як це було сьогодні. Ми це все підготуємо до цього. І це відбудеться. І відбудеться в найближчий час. Просто кожен із вас повинен стати носієм національної ідеї. Не Вадима, який з поводирями, там, типу, він там Ташбаєв зараз формує щось, за Саакашвілі ходили рік. Тобто кожен українець, свідомий українець, патріот,
повинен усвідомити, що він є носій ідеї, і ми повинні розбудувати Республіку Україну в конституційний спосіб. Для цього не потрібні повстання, для цього не потрібна війна нам. Нам просто ми повинні викинути цю всю гниль, і ми її викинемо в найближчий час. Слава Україні! Героям слава! Друзі, я, мабуть, поки що відключуся, зараз треба буде піти поспілкуватися з друзями, прийняти якісь рішення. Але ці рішення будуть стосуватися тільки технічних питань. Стратегічно на сьогоднішній день все, що було озвучено, все буде залишатися. Люди будуть тут залишатися, і буде їм дуже-дуже приємно, якщо вони через 2-3 години побачать перші ваші стріми. 10, 12, 4 чоловіки. Просто вийдіть і скажіть вашу думку у стрімах. Повірте, це буде дуже-дуже дієво, тому що у вас є у мережах свої друзі, і просто вони будуть розуміти під вашими стрімами, що щось відбулося. Ви там внизу скинете їм це відео і прокоментуйте його одним реченням. Саме головне, щоб ми навчилися всі разом об'єднуватися, чути один одного. І це є найбезпечніша, найвірогідніша. Найвірогідніший механізм нашої перемоги. Тоді точно, що ніхто не буде у вас стріляти, бо ми це зробимо все на місцях. Ми є народ України. У Васильківцях, у Івахнівцях, у будь-якому селі ви є влада. І просто уявіть собі, скільки в вашому селі проти вас вийде людей, які хочуть зберегти якісь для себе переваги, маючи там блатні зв'язки. Ну скільки їх там набереться? 1%, 2%. Але вони вами керують, бо вони можуть вирішити будь-яке питання за рахунок того, що вони когось там знають наверху. І їм дуже легко вести з вами судові спори, відвоювати у вас земельні ділянки, відвоювати у вас будь-що, тому що вони є членами тої корупційної системи. Вони вміють домовитися. Тому у першу чергу все залежить від вас. Я так просто це пояснюю тому, щоб ви зрозуміли. Вас вдома є дуже багато. В десятки, в сотні разів більше, ніж тих, кому ця влада подобається, кого все влаштовує. Тому не дивіться, що ви маленьке село. Виходьте, беріть вашої дочки або сина телефон, зробіть стрім, відправте його. Це буде дієво. Добре, наразі дякую. Слава Україні! З нами Бог! Пізніше вийду знову на зв'язок. Дякую, поширюйте, будь ласка, інформацію і починайте щось робити.